Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі ТМ Женатон. Друзі, як я і обіцяв, в сьогоднішньому відео я хочу злити з витримки виноградний бренді, який витримувався в абрикосовій боці. Я ще не витримав свої напої в бочках з такої деревини, і мені дуже цікаво, якого смаку та аромату надала абрикосова бочка виноградному бренді. В дану абрикосову бочку виноградна чача була залита 8 грудня 2025 року, тобто на даний момент термін витримки склав близько 4,5 місяців. Ось тут у мене ще знаходиться бочка, яка зроблена з шовковиці. Відреставрована дубова бочка об'ємом 25 літрів, яку теж залита чача. І ось в цьому куточку стоїть невеличка 8-літрова дубова діжечка, яка зроблена методом перерізки. Друзі, кому цікаво подивитися процес реставрації дубової діжки, або ж процес перерізки, коли з великої винної бочки робиться маленька, чи процес повного виготовлення дерев'яної діжки від колоди і до готового виробу, посилання буде в описі, заходьте і подивіться. Можливо, можна було потримати напій у абрикосовій бочці ще якийсь певний період, але мене трохи збентежило те, що на поверхні клепок почали виступати такі темні краплі. Ось ви можете побачити ці крапельки, вони витираються. Ось тут також є ці краплі. Причому вони проступають не по стиках клепок, а через саму клепку, тобто через саму деревину. Через клепку виступає така тягуча рідина, приємна по аромату, але вона досить липка. Тобто бочка почала плакати. Чому це сталося, я не можу вам пояснити, тому що я ще не витримав напої в абрикосових бочках. То якщо взяти вишневу чи грушеву бочку, то там такого не спостерігається. Такий випадок у мене був з яблуневою бочкою. 3 місяці напій простояв більш-менш нормально, а на 4-му через пори клепки напій почав просочуватися. Те ж саме зараз відбувається і з абрикосовою бочкою. Хоча вона покрита воском, щоб зменшити, так скажемо, долю ангелів, але це тим не менш не заважає їй плакати. І тому, зважаючи на це, я прийняв рішення злити виноградний бренді, який витримувався в даній бочці, з терміном витримки близько 4,5 місяців. І, як у кожному відео, я вам нагадую, що для того, щоб відкрити будь-яку дерев'яну діжку, яка була довгий час на витримці, потрібно якимсь металевим або дерев'яним предметом просто постукати по корку, по пробці з одного і з іншого боку, і тоді пробка легко вискочить із бочки сама. Ось ви бачите, що постукавши по пробці, пробка легко відкривається. І тепер можна продегустувати первинні аромати, які надала бочка даному напоєві. Аромат досить приємний, але я вам скажу, що він ні на що не схожий. Зливаючи попередні напої з будь-якої іншої дерев'яної бочки, будь то бочка з шовковиці, чи дубова, чи то вишнева, я навіть нічого схожого не відчував. Напій доволі приємний по аромату, але геть зовсім інший. Що ж, зараз я зілью напій з даної бочки, зілью ось у такий 20-літровий бутиль. І ми з вами побачимо, що в нас вийшло по кольору, якого забарвлення надала дана дерев'яна бочка виноградному бренді. І далі ми виміряємо залишкову спиртуозність, яка залишилася після витримки. Нагадаю, що всі напої я заливаю в бочки із міцністю близько 50%. І протягом певного періоду напій втрачає міцність, і ця втрата може становити від 2-3% до 10%. В залежності від терміну витримки, від матеріалу, з якого зроблена бочка, і від того, в якому приміщенні зберігається бочка в процесі витримки.
Одягну перчатки, тому що бочка мажеться. Через пори деревини виступили якісь незрозумілі плями. Я злив напій з бочки і можу вам сказати, що такого кольору, якого надала дана бочка в виноградному бренді, я ще не бачив. Колір такий світло-янтарний і, як то кажуть, з абрикосовими нотками. Тобто він такий незвичайний. Я зараз віділью невелику кількість напою у бокал, і ви самі побачите, що якщо ми навіть візьмемо виноградний бренді, який витримувався в дубовій боці, ви бачите, він такий темний. Або ж вишневий бренді, який витримувався у вишневій боці, він набагато світліший, такий зеленкувато-жовтий, то цей колір не перевершений. Я не можу вам з чимось порівняти його, бо я такого кольору ще не зустрічав у напоях. Ось такого незвичного забарвлення надала абрикосова бочка виноградному бренді. Камера, мабуть, не передає всю палітру кольорів. Але колір дуже цікавий. Зараз будемо дегустувати з вами аромат і смак даного напою. Друзі, що робити з бочкою, з якої щойно злитий напій з витримки? Я рекомендую відразу ж заливати новою партією напою, щоб бочка не простаювала, щоб вона постійно працювала. Але ж якщо у вас немає готового напою, вам нічим її залити, ви можете просто гарно закрити пробкою дану діжку, і вона може у вас постояти 2-3 тижні до місяця. Я думаю, що нічого з неї не трапиться. Ті пари, спиртові пари, які залишаються в бочці, вони виступають в ролі дезінфектора, і після цього терміну ви можете сміло залити в неї трохи води, щоб вона трошки розмокла, і заливати заново свої напої. Що стосується даної дерев'яної бочечки, я напевно відправлю її на доопрацювання. Можливо, ще раз покрию воском, але я думаю, що дана проблема, тобто проблема просочування рідини через клепки, через деревину, вона все одно матиме місце, тому що фруктова деревина, вона набагато пористіша, аніж та сама дубова або ж з ясеня. Чому відбувається пропуск рідини через пори деревини? Я думаю, що це відбувається по причині того, що я використовую деревину абрикос, які ростуть на домашніх ділянках. Можливо, якщо знайти абрикосу, яка росла в лісі, має таку плотну деревину, то тоді можна зробити якіснішу бочку. Можливо, дані протікання пов'язані з тим, що я використовував стару абрикосу, тобто діаметр колоди був досить великий, досить значний, і деревина вже була пориста. Можливо, якщо використовувати деревину молодшого дерева, тобто невеличкого діаметра стовбурці, то такої проблеми можна уникнути. Спробую зробити бочку ще з молодої абрикоси, залю в неї напій, і тоді ми з вами побачимо, як вона себе поведе в процесі витримки. На даний момент я щільно закрию дану бочку. Щоб вона не випаровувалася, відставлю її в бік. І зараз я відділю трошки напою в бокал і продемонструю вам цей неперевершений колір, який виноградний бренді отримав в процесі витримки в абрикосовій бочці. Друзі, це такий золотистий колір, дуже гарний. Ось ви можете бачити. Я кажу, я такого кольору зустрічав тільки в білих винах. Але нагадаю, що це міцний напій. Напій був з початковою спиртуозністю близько 50%. Яка наразі спиртуозність ми з вами зараз виміряємо. І аромат починає розкриватися. В винокурні моїй досить прохолодно.
Щоб напій повністю розкрився, його треба трошки підігріти. Відчутно нотки лимонаду, чіткі аромати лимонаду. Трошки дюшесу, можливо барбарису, воно все трошки змішане. Напій повинен ще відпочити після бочки, і тоді він повністю розкриє свій аромат. Аромат дуже-дуже такий потужний, цитрусово-лимонадний. Мені дуже подобається, ну а колір це просто бомба. Я кажу вам, я такого кольору ще не зустрічав. Жовто-золотистий, аж навіть такий лимонно-золотистий, дуже-дуже приємний колір. Якщо не враховувати, що бочка трошки не вдалася, можливо деревина не спрацювала, можливо у майстра руки не з того місця виросли. Але я буду пробувати ще робити бочки з абрикоси, тому що напої такого кольору і такого аромату досить рідко можна зустріти. І, як то кажуть, воно того варте. Тобто потрібно робити бочки, витримувати напої і отримати чудові ароматні міцні напої, які буде не соромно презентувати друзям і, чесно кажучи, вживати самому. Дуже-дуже ароматний напій. І зараз ми з вами виміряємо залишкову спиртуозність, яка в нас залишилася в даному напої після витримки в абрикосовій боці протягом 4,5 місяців. Для вимірювання спиртуозності я використовую ось таку 100 мг колбу. Переливаємо сюди наш напій і вимірюємо спиртуозність. Як ви можете бачити, залишкова спиртуозність при даній температурі в приміщенні складає 43,5%. Ну, беремо 43%. Друзі, враховуючи, що температура в моїй винокурні становить близько 10 градусів, то використовуючи будь-який онлайн-калькулятор, можна зробити перерахунок міцності при даній температурі. Заходимо в інтернет і забиваємо в пошуку залежність спиртуозності від температури. Заходимо на будь-який сайт, вводимо дані. Показання ареометра в нас 43%, температуру спирта 10 градусів. Робимо підрахунок і калькулятор видає нам справжню спиртуозність при даній температурі, яка становить 46%. За 4,5 місяці даний напій втратив близько 4% міцності, і я рахую, що це доволі непоганий показник. В принципі, величина втрати спиртуозності також може залежати від того, в якому приміщенні зберігалася наша дерев'яна бочка. Якщо це було сухе і тепле приміщення, то в нас буде відбуватися активний процес випаровування води, але спиртуозність буде залишатися на тому ж самому рівні, а іноді навіть стане трошки вищою. У мене були такі прецеденти, коли я заливав на витримку напої, тримав їх у сухому теплому приміщенні, де температура піднімалася до 30 градусів і вище, то на виході я отримав із 6-літрової бочки десь близько 4,8 літра напою, тобто втрати становили більше літра, але міцність залишилася на рівні 51%. А коли ж ви будете зберігати бочку у прохолодному, вогкому приміщенні, в погрібі десь, наприклад, то там є два таких мінуса, два таких нюанси, що рівень напою буде залишатися незмінним, тобто в 6-літровій бочці рівень майже не зміниться, але спиртуозність значно впаде. За період від 4 до 6 місяців спиртуозність у вогкому сирому приміщенні може впасти навіть до 10%. І ще один такий нюанс, що у вологому приміщенні бочки досить інтенсивно цвітуть. Тобто вони покриваються пліснявою. Дубові, ясеневі або ж бочки з шовковиці у вологому приміщенні
не так вкриваються пліснявою і вони більш витривалі, а от бочки з фруктової деревини, вони досить інтенсивно вкриваються пліснявою і можуть навіть почати гнити. Тобто потрібно розуміти, що фруктова бочка вона не така витривала, вона не така міцна і її бажано зберігати у досить сухому прохолодному приміщенні. Бажано ще й з стабільною температурою. Після вимірювання спиртуозності я на бутиль, в який я злив напій з витримки, наклеюю шматок малярного скотчу і на ньому досить зручно наносити дані цього напою. З чого цей напій, в якій бочці витримувався і яка залишкова спиртуозність в нього залишилася після витримки. В даному бутилі в нас знаходиться чача з абрикосової бочки. І залишкова спиртуозність у нього 46%. Зробивши напис, ви вже точно не переплутаєте, який напій у вас залитий в який бутиль. Далі з цим напоєм я проведу наступні маніпуляції. Я додам трохи очищеної води, тим самим доведу міцність напою до стандартних 40-42%. І після цього його можна буде розливати по пляшкам, клеїти етикетку, закурковувати і отримувати ось такі гарно оформлені пляшки із смачним та ароматним домашнім крафтовим напоєм. Кому сподобалось відео, ставте лайк, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!